Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні – мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Це сніданок, ми прямо в ефірі. Так, друзі, і далі справді історії пошуку, які іноді шокують, іноді гідні реально сценарію в якийсь фільм. Щотижня в п'ятницю о 22:45 в загальнонаціональному телемарафоні «Єдині новини» виходить черговий епізод проєкту «Знайти своїх» з Катериною Осадчою. І от сьогодні ви побачите історію 37-річного Сергія Петренка. Чоловік намагався вибратися з пекла окупованої Запорізької області через Кримський півострів, намагався виїхати, але на пропускному пункті Чонгар його окупанти забрали в нього всі українські документи. Ну, а на наступний ранок, коли Сергій прийшов у федеральну службу за своїми документами, то зв'язок з чоловіком просто обірвався. І от які зачіпки взагалі вказують на те, що Сергія тримають у полоні, чи вдалося з'ясувати, де він зараз перебуває, сьогодні о 22:45 в телемарафоні побачите в проєкті «Знайти своїх». От така історія. Так. Ну і сніданок долучається до пошуку в тому числі. Подивіться, будь ласка, ще дві світлини. Перша – це 65-річний Михайло Репа. Він проживав в місті Херсон. 18 грудня в 22-му році Михайло вийшов на роботу у місті Скадовськ і не повернувся. Рідні переконані, що він також знаходиться в полоні. І ще одна світлина, друзі. Це вже 62-річний Костянтин Руденко. 3 березня він поїхав відвозити гуманітарну допомогу в тероборону Київської області, але на півдорозі до міста Ворзель чоловіка було поранено в плече, про що Костянтин повідомив рідним, але після його дзвінка розпочався бій на Ворзельському мосту, і відтоді зв'язок із ним зник. Рідні впевнені, що він живий, вони не втрачають надії його знайти, але раптом ви впізнаєте або щось знаєте, ви бачите контакти, електронна пошта туди, пишіть і давайте знати. Або наш директ сніданку, що завгодно, зв'язуйтесь як можете, але давайте допомагати в пошуку зниклих. Тільки на 1+1 Україна. Я не публічний. Василь Малюк. Я буду максимально щирий. Відкриє Дмитрові Комарову. Я сьогодні собі дозволю це сказати. Державні таємниці України. Це просто сенсація. Про які вже можна розказати. Які ще такі секретні штуки використовують? Маскіп, так званий воротнику. Ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль. Голова СБУ. Про секрети безпеки. Голівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні. Натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення? Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік». За кадром. Спецслужбіст. У п'ятницю о 21:30.